Доброго ранку. На годиннику 7:30. Телевізійні новини Миколаївщини розпочинають свою роботу. В студії працює Вікторія Чернявська. Вчора вранці поліцейські провели навчання в будівлі Миколаївської міської ради. Відпрацьовували скандинавську модель дій при порушенні публічного порядку. Скандинавська модель дій, коли поліція припиняє порушення публічного порядку, передбачає мінімізацію сил та засобів при виконанні завдань. Працівники поліції відпрацювали кілька сценаріїв – розблокування сесійної зали, трибуни та входу до міськради від агресивно налаштованих учасників масового заходу. Під час відпрацювання бійці роти поліції особливого призначення спільно з працівниками патрульної роти тактико-оперативного реагування відпрацювали тактику взаємодії спецпідрозділів. Поліцейські локалізували конфлікти, а правопорушників за легендою доставили до відділу поліції для з'ясування усіх обставин. Навчання проводились для підвищення фізичної витривалості і психологічної стійкості, рівня бойового вишколу особливого складу. Протягом 2 місяців у Миколаївській області працівники поліції проводили оперативно-профілактичне відпрацювання зброї та вибухівка. Мета – виявлення та вилучення з незаконного обігу вогнепальної зброї, боєприпасів, вибухових речовин та вибухових пристроїв. Правоохоронці провели 96 санкціонованих обшуків, під час яких з обігу вилучили 20 пістолетів, 6 гвинтівок, 2 обрізи, 1 саморобний пристрій для стрільби, 39 гранат, 4 гранатомети, близько 3 кілограмів вибухової речовини та понад 2200 набоїв різного калібру. Працівниками поліції розпочато 77 кримінальних проваджень за ознаками частини 1 статті 263 Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю, боєприпасами або вибуховими речовинами», що карається позбавленням волі на строк від 3 до 7 років, з яких 4 особам повідомлено про підозру. У Львові стартував чемпіонат України з велоспорту на треку в олімпійських дисциплінах. Практично у всіх видах програми, які завершилися, миколаївські гонщики на п'єдесталі. У скречі чемпіонкою України стала Вікторія Бондар, бронзовим призером – Ксенія Федотова. У груповій гонці на 80 кіл – золото у Анни Нагірної, бронза у Анастасії Роки. Свою другу медаль найвищого ґатунку Анна Нагірна завоювала в індивідуальній гонці переслідувані на 3 кілометри. Анастасія Года та Юлія Скоріщенко стали бронзовими призерами в олімпійському спринті. У Дмитра Стовбовецького – срібні медалі в гіті на 1000 метрів і в олімпійському спринті. В індивідуальній гонці, переслідуванні на 4 кілометри, третій результат показав Володимир Фредюк. Це були всі новини на цю годину. Зустрінемось з вами рівно о 8:00, а команда «Нового дня» продовжує розповідати про щось цікаве.